Важкоатлетки з Коломиї здобули призові місця на чемпіонаті України серед спортсменів до 13 років. Відбувалися змагання у Павлограді. Іванна Голіней та Іванна Вінтонюк отримали перше і третє місця відповідно. Про успіх спортсменок – наступний матеріал. 13-річна Іванна Голіней мешкає у селі Залуччя Матеєвецької громади, навчається у Добиславцівській гімназії. Займається важкою атлетикою вже 3 роки. Для її сім'ї цей спорт вже звичний. Старші брати Іванки – досвідчені важкоатлети. Я була маленька, приходила дивитися, як займаються мої брати, і мені сподобалось. Має Іванна вже і вагомі спортивні здобутки. У 13 вона стала чемпіонкою України серед однолітків у ваговій категорії 71 кілограм. Результатами задоволена, підняла всі підходи далі. Достойний результат продемонструвала і коломиянка Іванна Вінтонюк, учениця 10-ї гімназії. Дівчині 13, і вона займається важкою атлетикою вже 3 роки. Завойовувала срібну медаль на всеукраїнських змаганнях, цього разу отримала бронзову нагороду. Результат мене 90, була в 64-й категорії, сподобалося. Чемпіонат України з важкої атлетики серед дітей до 13 років зібрав близько 150 учасників у Павлограді Дніпропетровської області, розповідає тренер-викладач з важкої атлетики Віталій Корнієнко. Для порівняння, минулими роками учасників було і вдвічі більше. Та виступали усі діти достойно, і боротьба була напруженою, продовжує тренер. Ці змагання ще мали були відбутися у квітні місяці, але через карантин їх перенесли аж на жовтий. Дуже гарно дівчата виступали, показали особисті рекорди. Голіней підняла в рівку 52 кілограми, у поштовху 66. Вона відірвалась від своїх конкуренток десь кілограм на 10. А Вінтонюк 40 порвала, 50 поштовхала. Це непоганий результат. Будемо працювати далі. Після змагань дівчата не мають часу на відпочинок, готуються до чергового чемпіонату України, але вже серед учасників до 15 років. Водночас тренери запрошують усіх охочих займатися важкою атлетикою, приходити у фізкультурно-спортивний клуб «Локомотив». Нам треба виходити в здорову націю, це в першу чергу. Приходьте до нас, наші тренажерний зал, хороші тренери. Потихоньку, хто схоче, бути великим спортсменом, буде. Так що приходьте, ми вас чекаємо, і батькам звертаюся до вас. Приводьте дітей, не ходять по містах, не ходять, не гордяться телефони, смартфони і комп'ютери. Приходьте, будемо робити дітей здоровими, здорову націю.